збирається з силами. І четвертий раунд. З шести передбачених, тобто ми вже перетнули екватор такий уявний. Втім, не факт, що бій триватиме всі відведені раунди для цього. Тому що Денис зараз додає. Но в то же время видим, как тяжело плотно приложиться к этому аргентинцу. Он даже пропуская своими дальнейшими защитными действиями, не дает развить атаку. Как правило, то клинчует, то работает корпусом. Причем делает это не классически, коряво, и это есть проблема. Дуже грамотно, дуже свідомо, так чітко працює. Бачимо, зняв руку, пробив, втулив голову. Да, сейчас такой высокий темп поддерживает украинец. Преследует просто Гарсию. И вот удары по корпусу. Від то, что нужно. Важче буде дихати Гарсії в подальшому. Він в'яжеться, лізе в обійми, але Денис налаштований інакше. Отлично. Не ніжний у нього сьогодні настрій. Да, по-настоящему так розозлився Денис. Очень високий темп. Віктор Фісечко робить замечання за те, що не слухає команди аргентинец. Ну і вже приймає такий односторонній характер. Гарсія, як то кажуть, поплив. Тут просто заганяв таке впечатлення українець. І заганяв, і забивати продовжує вже. Гарсія, мабуть, вже не радий, що прилетів до української столиці. Йому тут нібито сподобалося, так? Дерева, що квітнуть, гарні дівчата і Берінчик, який б'є нещадно. Капа вилетіла аргентинця від удара. Ух і темп. Берінчик. Мені здається, це може і свідома пауза така від аргентинця, бо інакше витримувати це йому вкрай важко було. Там удар був пропущений. Ну і удар, звісно ж, теж був. Зажав в углу українець Гарсію і просто з двох рук заставляє трефері останавливати цей бой. Досрочна перемога Дениса Берінчика. Ну і жодних протестів у куті суперника, бо всі все розуміють. Гарсія не знав вже, куди діватися. З угла в угол його гоняв Денис Берінчик. Хіба, щоб просочитися між канатами. І Олександр Русик, і Олександр Красюк вітають переможця. Так. Ось так ось все швидко. Дуже зрелищно, в високому темпі провів сьогодні бой Денис Берінчик. Його очередна перемога над, пожалуй, самым сильным пока что соперником, с отличным послужным списком. Первое поражение для аргентинца. Неудачно он приехал в гости в Украину. Багато сильних важких ударів пропустив, перепрошу, Гарсія, звісно ж, і тут під кінець вирішив вже ставити соковиту крапку Денис Берінчик в цьому поєдинку. Ну, все закономерно, якщо один суперник б'є на вибір, другий не сопротивляється і не може достойно конкурувати в рингі, бой можна зупинувати. Пусть навіть він і на ногах. Принаймні претензій до рефері, в принципі, жодних. Дамы и господа, на 2 минуте 56 секунде 4 раунда техническим нокаутом победу в этом поединке одержал Денис Берінчик!
следующий